Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина». Весняний час – це саме той, який спонукає багатьох людей відчувати алергічну реакцію на пилок, на пил, просто який витає у повітрі. Як цього позбутися, як правильно це лікувати і чи не знадобляться роки, аби позбутися неприємних відчуттів алергії, мені розповість Оксана Критюк, алерголог Волинської обласної клінічної лікарні. Вітаю вас у студії, пані Оксано. Так ось, в принципі, алергія. Звідки вона береться у людей? І спілкуючись зі знайомими, в принципі, навколо, я дуже часто чую, що алергії стає більше. Тобто люди стають чутливішими там, і до пилку, і до пилу навіть домашнього. Чи це справді так? Так, це справді так. На сьогоднішній день алергія вважається якби пандемією, тому що кількість хворих на алергічні захворювання з кожним роком зростає. Не тільки в Україні, а й у всьому світі. Що ж таке алергія? Взагалі, алергія – це є проблема імунної системи. Це є така підвищена чутливість імунітету на певні подразники, гіперреакція. Іншими словами, можна сказати, що це є така підвищена реакція організму на звичні подразники, які для здорових людей не викликають хворобливих симптомів. А для людей з алергічними захворюваннями вони є відповідно проблемними. Усі алергени ми так умовно можемо класифікувати за шляхом проникнення в організм. Тобто можемо виділити інгаляційну групу, сюди ми відносимо домашній пил. Тобто все те, що ми вдихаємо. Так, все те, що ми вдихаємо. Це може бути домашній пил, хімічний пил, пилок рослин, можуть бути шерсть тварин, епідерміс тварин, лупа тварин. Інша група алергенів – це є алергени, які проникають через слизові оболонки або через шкіру, так звана контактна група. Тобто те, що ми їсти можемо? Ну, їсти – це харчові вже. Харчові алергени, ми їх споживаємо. Це інша група – продукти харчування. Контактні алергени – це ті, які, наприклад, ми наносимо на шкіру. Це можуть бути косметичні засоби, різні там пральні порошки, хімічні засоби. Також і медикаменти, тому що вони теж наносять на шкіру, там для різних пацієнтів використовують для лікування. Ну і ще один шлях – це є ін'єкційний шлях. Тобто це теж засоби, ліки, вакцини, медикаменти, які ми отримуємо ін'єкційно. Ну і сюди можна ще віднести укуси комах. Комахи, бджоли, перетинчастокрилі. Розпочну, напевно, із цієї першої групи алергенів, які ми можемо вдихати. І в мене виникло, от по ходу того, як ви розповідали, питання, а чи може це все ж таки від того, що люди стали жити в більш, так би мовити, стерильних умовах? З дитинства дітей намагаються уберегти від будь-яких мікробів, все стерильно миють, дезінфікують. Зокрема, під час коронавірусу просто всі обтиралися антисептиками. Чи може бути це причиною того, що люди стають більш чутливими до звичайного навколишнього середовища? Ну, дивіться, причинами алергії можна виділити декілька. В першу чергу, це є спадковий фактор і основний. Було проведено багато досліджень і було доведено, що дійсно ця проблема спадкова. Тобто, якщо в родині батьки мають алергічні прояви, то дитина теж з високою ймовірністю буде мати дану проблему. Тобто, це такий спадковий фактор. Ну і, звичайно, є фактори, які впливають на нас ззовні. Це несприятливі умови екології, вони негативно впливають на нашу імунну систему, змінюють її. Також харчування, яке ми зараз споживаємо, продукти харчування досить хімічні, багато консервантів, барвників. Це теж впливає негативно на нашу імунну систему. Ну і, звичайно, це, що ви назвали, такі стерильні умови, були дослідження, в яких ми побачили, що дійсно діти, які живуть в селах, які постійно контактують із пилком рослин, із домашніми тваринами, в них рівень захворюваності, можливо, дещо нижчий. А от якщо взяти вже зрілих, дорослих людей, може в них там довго не проявлялися, там навіть до 30 років чи навіть старше взагалі ніякої алергії, тоді де вона може взятися от вже там після 30 чи після, в дорослому віці, скажу так? Ну, звичайно, є. Алергія може бути і набута, і з'являється в будь-якому віці. Ну, звичайно, найчастіше це проблема молодого віку, хворіють з дитячого віку, ну і прояви поступово можуть з'являтися і далі, і в зрілому віці, і в старшому віці.
Тобто це те, що не долікували в молоді роки, або не звернули увагу, так, що були якісь прояви алергії? Ну, не то, що не долікували, можливо, не проявлялося. Не було такого фактора, який би спровокував це. Тобто могло і не проявлятися? Могло не проявлятися в дитячому віці. Розумієте, схильність генетична є, але має бути ще фактор, тригер зовні, який буде поступати, і відповідно будуть прояви хвороби. Можливо, людина проживала там в інших кліматичних умовах, не було такої великої сирості, чи були сприятливі умови для нерозвитку цієї патології. Потім змінила місце проживання, змінила харчування. Безконтрольний прийом медичних препаратів теж негативно впливає на розвиток. Може бути і набута алергія, не тільки вроджена. Зрозуміло. Серед інгаляційних факторів, які можуть викликати алергію, ви називали пилок рослин. І от, власне, весна – це сезон цвітіння, коли прокидається вся природа, і пилок в тому числі починає з'являтися на вулицях. Що зараз може в людей викликати алергію? Так, справді, сезонна алергія, бо ми ще її називаємо поліноз. В перекладі з англійської означає полен, пилок. Це є алергічне захворювання, яке викликається пилком рослин. Умовно можна в Україні сезон цвітіння поділити на декілька етапів. Він починається, перший етап – це весняний, ранній етап. Починається з початку березня і триває до середини травня. В цей час активно цвітуть дерева. Береза, вільха, дуб, граб. І от якщо пацієнт помічає, що в нього прояви сезонної алергії, а це можуть бути риніт, кон'юнктивіт, свербіж очей, чхання, кашель, якісь висипи на шкірі, з'являються саме з початку весни. І ці прояви повторюються щороку, приблизно в один той самий час. Ми можемо вже якось запідозрити, що це є прояв там сезонної алергії, пов'язаний з цвітінням дерев. Другий сезон цвітіння, він вже трошечки йде пізніше, це літній сезон. Починається умовно з середини травня, триває до липня. Він вже пов'язаний з цвітінням лугових трав і злакових. Тут дуже активними є тимофіївка, овес, жито. І останній сезон, це осінній сезон, він починається десь так із серпня і триває до місяця жовтня. І зумовлений цвітінням бур'янів. Це полин, амброзія, лобода, ну і багато інших рослин. Ну, я так розумію, що якщо взяти от, міських жителів, які, в принципі, менше контактують з алергенами, то в них найбільша причина алергії може бути саме весною, тобто від дерев, від цвітіння дерев. Бо далі там вже лугові трави і так далі, це вже здебільшого, якщо за місто люди виїдуть, можуть їх знайти. Чи я неправильно? Ну, звичайно. Чи можуть десь в пилюці все-таки і міські бути ці алергени? Ні, це незалежно, чи місто, чи село. По-перше, пилок, він має такі мікроскопічні частини. Він може переноситися вітром на певні відстані, особливо в суху погоду, вітряну, може поширюватися, і пацієнти можуть мати прояви сезонної алергії там не тільки весною, а починаючи з весни і закінчуючи до осені. І ви називали багато факторів, як може проявлятися алергія. Це от і звичайна нежить, і щось сльозотеча, і просто дискомфорт якийсь такий, ніби схоже на застуду. Так. І, власне, якщо чесно, от зараз ви кажете відстежувати щороку, як відбувається. Напевно, минулого року теж я щось відчував, ніби як застуду, але мені складно якось точно визначити, чи це була алергія, чи це все ж таки звичайна була нежить. Як це для людини зрозуміти і відрізнити, тому що симптоми схожі. Справді, симптоми алергії трошечки схожі із симптомами гострих вірусних захворювань верхніх дихальних шляхів. На що повинен звернути увагу пацієнт? По-перше, на температуру. При алергічних захворюваннях температура тіла завжди нормальна. Не може вона підвищуватися вище 37-38. При алергічних захворюваннях не буде такого інтоксикаційного синдрому, не буде такої ломоти, слабкості, болі в м'язах, як от при, наприклад, вірусних захворюваннях, при грипозних станах. Далі просто уважно придивитися до себе. Якщо, наприклад, алергія ця є сезонна, пацієнт почуває себе гірше на дворі, при виході з приміщення. От він виходить і акцентує. Вийшов на двір, відчуваю. Очі сверблять, ніс свербить, закладене, отруднене носове дихання, кашель. Зайшов в приміщення – краще. Тобто ці симптоми змінюються протягом доби.
А як тоді визначити, на що саме алергія? Тому що сезон цвітіння включає багато рослин одночасно. Так. Ну, звичайно, пацієнт, який має такі скарги, повинен попасти на прийом до лікаря-алерголога, однозначно. Лікар-алерголог його огляне, збере анамнез і проведе йому специфічне обстеження, яке включає в себе шкірні проби, при потребі визначення специфічних антитіл до алергену по крові. Тобто визначить конкретний причинний фактор, який може провокувати цю алергічну реакцію. Ще один прояв інгаляційної алергії – це, напевно, безпосередньо вдома. Ви згадували пил. Так. І інший фактор – це може бути, коли зростання вологи в приміщенні, з'являється десь цвіль, і ось ці грибкові такі, так, грибковий пилок, теж він може витати в повітрі. Тобто це ті ж самі можуть бути прояви в приміщенні, як і на вулиці? Чи може якось відрізнятися? Ну, так, звичайно, є цвільовий грибок. Це є мікроорганізм з родини грибів. Він дуже добре розмножується як зовні, так і в приміщенні може бути. Розмножується з допомогою спор. Спори гриба, вони дуже полюбляють вологість і тепло. І от коли висока вологість і підвищена температура, якраз активний період для розмноження оцих грибів. І ми можемо теж мати прояви сезонної алергії. Це буде пора весна-осінь, коли багато опалого листя, коли висока вологість на повітрі, і спори цього грибка концентруються в повітрі. І от людина теж може мати прояви алергії респіраторної, як правило. Це нежить, кашель, свербіж носу, очей. Також грибок може полюбляти і приміщення, тобто такі підвальні, які погано провітрюються, погано кондиціонуються, в яких тепло. От, власне, зараз багато людей в укриття змушені ховатися під час повітряних тривог, і це теж зона ризику, так би мовити, для алергіків. Так, звичайно. Такі приміщення є дуже ризикованими для перебування алергіків, особливо діток, тому що концентрація цього грибка збільшується, ну, відповідно, вдихає його постійно пацієнт, і це теж може викликати серйозні проблеми, навіть до виникнення нападів ядохи, бронхіальної астми, що теж є різновидом алергічних захворювань. Гаразд. Здається, із факторами інгаляційних алергенів розібралися. Ви вже почали говорити безпосередньо про лікування, про те, що найперше, найважливіше – прийти до лікаря, який збере анамнез, тобто опитає просто пацієнта, зрозуміє взагалі, від чого може бути ця алергія. Коли вже все ж таки фактор визначений? Коли ми розуміємо, як далі може відбуватися лікування? Тому що зазвичай, знову ж таки, в простонароді, коли люди між собою спілкуються про алергію, то йдеться, ой, випий там якусь таблеточку маленьку і все пройде. Чи справді так можна робити? Звичайно, самолікування – це взагалі недобра справа, оскільки пацієнт, можливо, недооцінює свою симптоматику, неправильно поставив собі сам діагноз. У нас є такий різновид алергії, як медикаментозна алергія, тобто можна самостійно зробити собі гірше. Звичайно, при наявних проявах алергії пацієнт повинен звертатися до сімейного лікаря, до алерголога, який займеться детальнішим дообстеженням і призначить лікування. До обстеження, що ми проводимо? Ми в першу чергу проводимо це шкірну діагностику. На шкірні проби за допомогою прик-тестів наноситься невелика кількість алергену на шкіру, робиться незначний прокол і оцінюємо алергічну реакцію. Якщо потрібно, лікар оцінює стан, призначає більш детальніше або глибше обстеження. Є визначення специфічних антитіл по крові, визначення молекул, поширених лабораторні методи, так, це лабораторні методи, які ми використовуємо по лабораторіях. Відповідно, це проводиться для того, щоб лікар міг підібрати правильне лікування алергії. Оскільки під час загострення ми даємо таке симптоматичне лікування, яке спрямоване на зняття симптомів і полегшення стану пацієнта. Таких засобів є надзвичайно багато. Це і таблетовані препарати, і спреї, і мазі, які наносяться нашкірно, і вони допомагають добре зняти симптоми алергії. Коли вже ми знімемо загострення, ми підступаємо до такого методу лікування, як імунотерапія. В чому вона полягає? Це справді метод лікування алергічних захворювань, суть якого полягає в тому, що
ми вводимо пацієнту алерген, який спричиняє дану хворобу. Тобто це щось на кшталт вакцинації? Ну, трошечки схоже, так. Причинний алерген вводиться в організм дрібними дозами. І з дрібних доз, маленьких доз, до поступового їх збільшення. І таким чином імунна система змінює свою чутливість. Вона не реагує такою гіперреакцією, коли вона зустрічається з цим алергеном в природі. Метод лікування дуже ефективний. Єдине скажу тільки, що він підбирається індивідуально під кожного пацієнта, залежно від того, на що чутливість у пацієнта. І триває досить, ну, тривалий проміжок часу, 2-3 роки. Ого. А з якою періодичністю тоді потрібно вводити ці вакцини, скажу так? Ну, звичайно, це є різні схеми, залежно від виду алергії. Якщо це побутова алергія, буде схема одна. Якщо це буде пилкова алергія сезонна, там буде схема інша. Ну, приблизно хоча б, тому що, ну, ми розуміємо, що 2-3 роки, наприклад, ходити постійно до алерголога там кожні 2-3 дні, це складно. Ні, є схеми, є ін'єкційні схеми, є таблетовані схеми, є під'язикові спреї, які можна застосовувати. Арсенал досить великий, можна вибрати те, що зручно пацієнту, як йому, тобто як це зручніше для пацієнта. Тобто це не обов'язкова ін'єкція? Так, це є не обов'язкова. Є ін'єкційна схема, є таблетована. Тобто схеми є різні. По-різному. Гаразд. Чи можна все ж таки в результаті це вилікувати? Чи не трапиться така ситуація, що ось ця доза тренувальних, так би мовити, алергенів, які вводилися в організм, виявиться замалою, коли людина сконтактує вже, от, не знаю, стане під березою, чи під якоюсь ще такою активною рослиною, яка видає пилок? Метод лікування цей справді досить ефективний, навіть дуже ефективний. Ефективність 80-90%. Залежить, по-перше, від віку. Чим молодший пацієнт, тим краще. Взагалі дуже ефективно в педіатрії. В діток з 5-річного віку вже можна починати даний метод лікування. І приблизно так до 50-річного віку. Далі вже такого ефекту немає. Ну, але якщо в дитинстві це зробити, то це на все життя, я правильно розумію? Ну, якщо правильно визначити причинний алерген, то оскільки там теж є дуже багато нюансів, потрібно, звичайно, цим займається лише лікар-алерголог. Якщо правильно визначити причинний алерген, правильно спрогнозувати ефективність, то ефективність лікування справді дуже висока. Ще є така алергія, як перехресна. Тобто, що те, про що ми з вами щойно говорили, що різні пилки різних рослин, вони викликають алергію. Але буває таке, що людина їсть якийсь продукт, і цей продукт організм сприймає ніби як цей пилок, і на нього теж реагує. Як так відбувається? Так. Ну, тому що це ж зовсім різна і консистенція, і спосіб потрапляння в організм. Різний алерген маєте на увазі. Ну і алерген теж. Так, звичайно, є такий різновид, як перехресна алергія. В чому полягає суть її? Суть полягає в тому, що різні алергенні молекули мають однакову будову. Тобто сам алерген, він складається з різних білків. І ці білки, вони бувають однакові. Наприклад, в алергені берези є певні молекули, які однакові з молекулами в алергені яблука. І наш організм, умовно кажучи, плутає їх, не розрізняє. І проявляється такою алергічною гіперреакцією при вживанні, наприклад, яблук. Ну, от я наведу вам приклад. Наприклад, пацієнт має сезонну алергію, має прояви полінозу, реагує на березу. При більш детальному зборі анамнезу виявляється, що він не може споживати яблука. Скаржиться на те, що в нього пече в роті, свербіж є, висипання, і він просто їх не споживає. І думає, що в нього є харчова алергія. При більш детальному обстеженні, ну, в таких випадках потрібно проводити молекулярну алергодіагностику. Це новий метод діагностики, який досить є точний, і він може нам вказати, де є істинна алергія, де є перехресна. І ми можемо виявити, наприклад, що даний пацієнт має поліноз, реагує на березу, а те, що він не може їсти яблука, насправді це є просто перехресна реакція. Але це може бути і навпаки, що в людини алергія на яблуко, і він ще весною реагує на березу. Ну, як правило, ні. Ні. Як скоріше, правило, навпаки, будуть інші прояви. Якщо харчова алергія, вона трошечки по-іншому буде перебігати.
Але це діагностується лише за допомогою молекулярної діагностики. Там є мажорні молекули, які ми бачимо. Ця молекула мажорна. І вона дійсно дає прояви цієї алергії. Її потрібно лікувати. Тобто лікувати даному пацієнту треба сезонну алергію. І він зможе споживати яблука в результаті. Тобто в нього перехресна ця реакція просто відпаде. Які ще такі комбінації є досить популярні? Є. Ну, дуже найпопулярніша комбінація, широко описана, це оця береза, яблуко, персик сюди відноситься, вишня, селера. Теж від берези? Так, да, від берези. Угу. Мають перехресну реактивність на березу. Полин перехрещується із спеціями. Угу. Це гірчиця, коріандр, фенхель, брокколі. Теж може так давати. Амброзія – досить алергенна рослина. Вона перехрещується із соняшником і динею. Угу. Соняшник – диня. Так. Перехрещується ще з продуктами бджільництва. От якщо, наприклад, людина не може споживати мед, там продукти бджільництва, можна запідозрити теж сезонну алергію. Саме полин, амброзію. Угу. Діагностувати на полин, на амброзію. Угу. От, до речі, продукти бджільництва. Підійшли ми до них, роблять їх бджоли, як всі ми знаємо. І, власне, можуть бути укуси. Або комах, безпосередньо бджіл, про яких я щойно згадував, або будь-яких інших там. Та навіть муха може вкусити щось таке, павук може вкусити, комарі, будь-що. І в людини теж може початися якась реакція в організмі. В даному випадку вже там 2-3 роки може не бути для того, щоб це лікувати. Як діяти от в таких випадках, коли це трапилося вперше, і людина не знає, як бути, і це для неї незвична реакція, вона ніколи такого не відчувала. Припустимо, від укусу бджоли, від жала бджоли. Один такий з різновидів алергії – це так звана інсектна алергія. Угу. Це алергія, яка виникає на укуси комах, бджіл. Не тільки на укуси, а може бути і при контакті з ними, на їхній, наприклад, на їхню там лупу чи їхню шерсть. Теж можуть бути прояви алергії. Вони можуть бути як місцеві, такі незначні. Наприклад, почервоніння, свербіння, висип в місці контакту. Чи після укусу комара, наприклад, набряк і висип в місці його укусу. Так можуть бути і досить важкі реакції або системні. Найчастіше вони розвиваються після укусу перетинчастокрилих. Це бджоли, оси, які мають яд. І от іде інсектна алергія на яд перетинчастокрилих. Це така одна з грізних алергічних реакцій, яка може бути системною. Тобто дифузне ураження, значний набряк, значний висип, ерітема, почервоніння шкіри. Ну, в важких випадках може бути падіння артеріального тиску, втрата свідомості, тобто анафілаксія, анафілактичний шок. Ну, як діяти в такому випадку, якщо от вжалила бджола? Тому що методів в інтернеті або від людей можна почути дуже багато. Там і холодне приклади, і залізо якесь приклади, і, я знаю, огірок колись мені прикладали. Мені допомогло, я тепер всім про це розказую. Що ви скажете, чи може бути це дієвим? Ну, перша допомога при укусах полягає в тому, що, звичайно, треба достати жало, яке знаходиться в місці укусу, прикласти щось холодне, обробити антисептиком. Ну і, звичайно, випити, можливо, якісь протиалергічні засоби. Що є під рукою? Таблетовані засоби, протиалергічні. Ну і спостерігати за місцем укусу. Якщо швидко поширюється набряк, в такому випадку викликати швидку допомогу чи звертатися за спеціалізованою допомогою в лікарню. Тому що реакція може розвиватися дуже швидко, набряк може поширитись на велику площу, ну і відповідно потрібна спеціалізована медична допомога. Хочу ще наголосити, що от пацієнти, у яких вже були алергічні реакції на укуси бджіл, комах, вони повинні вже якби бути трошки готовими до цього, знати, що от у мене вже була така реакція, вона може бути наслідуючий раз важчою. Тобто кожна послідуюча реакція може бути важчою від попередньої. Тобто до укусів комах організм складніше адаптується? Ну, не то, що адаптується. Просто при попаданні отрути йде напрацювання таких специфічних антитіл. І з кожним укусом їх кількість збільшується, і реакція буде важчою. Таким пацієнтам, які мають уже ризик цих реакцій, ми пропонуємо мати при собі препарати адреналіну. Це є такий автоінжектор зараз, авторучка, епіпен. Вони допомагають уникнути важкої реакції.
Суть її полягає в тому, що це засіб уже готовий. Його можна проколоти через стегно, колиться. Сам пацієнт собі надає допомогу. Він бачить, що от мене вкусила бджола, оса, я швидко набрякаю, я викликаю швидку допомогу, але мені треба час. Треба час, щоб та допомога доїхала. Я сам собі надаю допомогу. Я маю при собі цей автоінжектор. Він досить простий у використанні. Колиться в стегно, підшкірно. Чи може, знову ж таки, допомогти із підбором ось цих таких екстрених медикаментів, скажу, от при укусі комах, сімейний лікар, чи це потрібно звертатися безпосередньо до спеціаліста-алерголога? Ну, звичайно, сімейний може допомогти, тому що це досить широко відома інформація, всі нею володіють. Але таких важких пацієнтів, у яких вже були алергічні реакції, бажано скеровувати до алерголога для більш точних рекомендацій. Зрозуміло. Ну і на сам кінець вже про реакцію і алергію на ліки. Ось це, напевно, найскладніше, тому що досить складно зрозуміти, як людина відреагує. І кожен, хто ходив, найпростіше до стоматолога, стоматолог теж перепитує, чи є у вас якась алергія на анестезію, чи ви на будь-які препарати. Але людина може про це не знати. І зазвичай говорить, ні, немає. Як тоді от бути? Чи можуть вже одразу на місці, там, наприклад, чи стоматолог, чи якісь ін'єкції краси, чи щось подібне на місці допомогти, якщо реакція буде? Медикаментозна алергія – досить серйозна проблема у всьому світі, не тільки в нас. Дійсно, пов'язана з тим, що люди безконтрольно займаються самолікуванням, приймають препарати різні, і це дійсно негативно впливає на нашу імунну систему. Хочу тільки наголосити, що алергічна реакція, як правило, завжди розвивається при повторному введенні препарату. Тобто на перше введення вона не може виникнути. Організм з цим препаратом ще не знайомий, в нього немає тих антитіл, вони не напрацьовані. А для розвитку алергічної реакції має бути перший етап – це напрацювання антитіл, так звана сенсибілізація. І от якщо пацієнт уже перший раз отримав препарат, перший взагалі отримує препарат раз в житті, в нього алергічна реакція не може бути. Якщо вже от при повторному введенні є якісь прояви, тому от ми вже акцентуємо увагу, що є реакція на цей препарат, на повторне введення, на перше не буде. То це ще ускладнює ситуацію, тому що ти будеш впевнений, що не було реакції, значить, і не буде алергії в подальшому? Здебільшого. Взагалі треба правильно збирати анамнез. Якщо пацієнт там акцентує, що в мене немає реакції, ніколи не було, на обезболюючі препарати, на антибіотики, в нього взагалі немає ніяких алергічних реакцій, то в нього ризик виникнення медикаментозної алергії теж дуже низький. А якщо в анамнезі вже щось було, якась була алергічна реакція на якісь там парацетамоли, на щось обезболююче, в такому випадку краще пацієнта скерувати до алерголога. Він призначить специфічне обстеження і розбереться, і дасть рекомендації. Тому що є певні методи обстеження, виявлення специфічних антитіл до препаратів по крові. Тобто ми скеровуємо пацієнтів в лабораторії, де проводяться там певні обстеження, і ми вже даємо рекомендації. Можна застосовувати, не можна. Це стосується кожного препарату, який потрібно застосувати? Чи можна якось прийти на прийом до алерголога і отримати таку собі карту того, що можна вводити в організм, а що не бажано, тому що на нього може бути алергічна реакція? Ні, трошки не так. Найбільш препаратами ризику це є антибіотики, анестетики, вітаміни. Звичайно, алергія може бути на будь-який препарат, там на біологічні добавки, на вітаміни, на будь-що. Але от найбільш ризиковані – це ті групи, що я назвала. Коли от є потреба в застосуванні антибіотика, тоді треба виважено підходити. Анестетика, знеболення мається на увазі. Чи якихось там вітамінних препаратів, теж вони теж дуже ризиковані по розвитку алергії. Зрозуміло. Ну і вже геть на сам кінець. Оскільки сезонна алергія саме от зараз буяє, весняний цей час, чи вже потрібно бігти тим, хто відчуватиме алергію, хто розуміє, що вона повторюється, до алерголога? Чи це потрібно зробити після закінчення сезону? Коли розпочинається це лікування? Дивіться, специфічне лікування та сіттерапія, специфічна імунотерапія проводиться тільки в ремісії захворювання, тобто поза сезоном цвітіння. Це основне, що повинен знати пацієнт. Він повинен бути готовий до сезону цвітіння. Лікування ми починаємо приблизно, коли вже все перецвіте. Це
листопад, грудень. От тоді треба звертатися на діагностику, на виявлення причинного алергену, і зразу ми підключаємо специфічну імунотерапію. В сезон цвітіння, звичайно, коли вже все буяє, природа активно полінує, ми можемо допомогти пацієнту зняти симптоми, надати йому симптоматичне лікування. Специфічне лікування в сезон цвітіння не проводиться. Я зрозумів і дякую вам за ту інформацію, яку надали. Я сподіваюся, що наші глядачі зможуть нею вдало скористатися і розумітимуть, що алергію можна вилікувати. Варто одразу ж звертатися до алерголога і тоді вже спільно підбирати лікування або в момент цвітіння дерев, рослин, коли є реакція алергічна організму, ну або ж вже ж після, коли лікування проводиться більш серйозно і із тим, аби вакцинувати ваш організм, так би мовити, від різних алергенів. Так. Дякую ще раз і бажаю успіхів у вашій роботі. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання щодо алергії, залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.